це я не сама. Маємо гостя Віруня Горуня. До нас завітала. Доброго ранку. Привіт тобі, Яночка. Привіт всім глядачам телеканалу М-Студіо. І знаєш, дуже приємно приходити в гості, тобто і на роботу, і в гості, коли тебе пригощають філіжанкою запашної кави. І я думаю, що варто це ввести таку традицію. Знаєш, кожного ранку заходити до вас в гості для того, щоб поласувати смачною кавою. Всім привіт і вітання, найкраще побажання. У нас сьогодні вже четвер, майже завершення робочого тижня. І знаєш, всі вже зараз живуть тим, що думають про новорічні різдвяні свята. Де хто буде як святкувати, що вдягнути, куди піти, можливо, в якійсь акції прийняти участь. І мені здається, що нема жодної агенції, фірми, телекомпанії, радіостанції, яка б не робила щось до новорічних різдвяних свят. Але ми йдемо попереду усієї планети, і тому у нас вже є конкурс, у нас вже є шоу. І чому, власне, я сьогодні знову з'явилася, вже це, напевно, не таємниця не для кого, що нота-шоу у нас триває. І сьогодні у нас, знаєте, мені б хотілося якийсь такий біг-бен, де пішов би відлік так в 16:55, до завершення голосування залишилось 5 хвилин. Чому я так наголошую на цьому? Тому що, насправді, ми щиро вдячні абсолютно всім. У нас було 7 учасників, але такого ажіотажу за 15 років роботи на радіо я, ну, реально не пам'ятаю. Чи, можливо, це вперше я так зачепила соціальні мережі, наш сайт і все решта. Коли ти бачиш реально, скільки людей залізло, скільки людей подивилося, скільки людей клацнуло і все решта. Це надзвичайно тішить, що так багато людей відреагувало. Всім вам величезне дякую. Ну, і є у нас одна така, ну, я не буду зараз називати імен або ж людину, яка підтримує того чи іншого конкурсанта, але є такі люди, які от просто фанатично, я казала, що якщо я б захотіла стати президентом, мені б не потрібно було великої команди. Я просто взяла б ту людину, і я переконана, що я перемогла на виборах нікого іншого, як президента України. Ну, ти знаєш, у нас тепер це на порядку денному, тому я думаю, до тебе невдовзі будуть звертатися. Дякую. Я хочу сказати, що є реально такі люди, які там, типу, якщо ти з пампа-рампа, то ти повинен віддати свій голос. Якщо ти поважаєш свій пампа-рампа, то ти повинен віддати свій голос. І рясніють заголовки, розумієш, в різних засобах масової інформації. Я не думала, що воно так от побіжить, і всюди відзначають тебе, і ти розумієш, і ти це бачиш. В принципі, ти задоволена. Я не те, що задоволена. Я зараз, якщо б була можливість, я б кожному з них дала путівку до Праги. Я нагадую, що головний приз нота-шоу – це вікенд у Празі нашого спонсора. Якщо автобуси до Праги, то це тільки Регабус. Подорожуйте правильно. І в свою чергу у нас є приз глядацьких симпатій. І якщо на початку ми думали, що приз глядацьких симпатій, ну це буде ніби такий, ну як завжди це буває, якесь таке заохочення певне. Дякуємо вам за те, що ви прийняли, на вас звернули увагу. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Але коли я побачила, скільки людей реагують, то ми вже зараз думаємо про переробку приза глядацьких симпатій. Зробити щось більш краще. Ну, у будь-якому разі, ви зрозуміли, триває голосування сьогодні до 17:00. Ви ще можете надіслати свої повідомлення, так, підтримочку. На чому я хочу наголосити, що, можливо, хтось плутає. Приз глядацьких симпатій – це соціальна мережа Facebook. Там ви голосуєте, ставите плюсик під відео тієї талановитої людини, яка вам подобається, ви ставите просто плюсик, і ваш голос зарахований. Ви можете вставити один плюсик за одну людину. Якщо ви хочете, щоб людина, талановита людина Закарпаття, одна з сімох, провела свій вікенд у Празі, в будь-який час, який до вподоби, то ви повинні надсилати смс-повідомлення. Смс-портал діє 24 години на добу на номер 2320, на початку код 1019, і потім номер учасника, який вам подобається. Той учасник, який назбирає найбільшу кількість смс-повідомлень, той отримає путівку вікенд у Празі. Отак, сьогодні 17 година, останній тандаран-дан-дан. Ну і, знаєте, ви обов'язково будете мати змогу познайомитися із переможцем. Завтра ми до Дня телерадіомовлення готуємо мега-грандіозний ефір, і я переконана, що вам сподобається, тому обов'язково стежте за нами і обов'язково долучайтеся до голосувань, ви можете визначити долю переможця. Друзі, я нагадую, на сьогодні в гостях була Віруня Гаворуня, ми говорили про нота-шоу. Я вдячна тобі за те, що ти до нас завітала. Навзаєм, дякую вам, з задоволенням ласуватиму вашу каву. Ну, а Закарпаття, пам'ятайте, тільки сьогодні до 17 години триватиме голосування, голосуйте за тих, хто сподобався вам. Дивіться правильні телеканали, слухайте
правильні радіостанції. І, як завжди, все буде кльово, я дізнавалася. Так, і далі у нас інформаційний випуск новин. Вже після 9-ї ми повернемося. І також не самі. Залишайтесь з нами.